українці і українки, наші захисники і наші захисниці. Бажаю здоров'я. Сьогодні був насичений день, який почався і завершився нагородженнями наших героїв, наших захисників, наших захисниць. З нагоди Дня піхоти, професійного свята воїнів України, які є фундаментом армії, зранку зустрівся з нашими військовими, подякував за службу, вручив нагороди, в тому числі нашу нову бойову відзнаку. Ви знаєте, що в нашій країні за часи незалежності не був саме бойових відзнак. І ось сьогодні мав честь вручити нарешті саме таку відзнаку – хрест бойових заслуг. І першим, кому я вирішив вручити цей хрест, став генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України. За відвагу, за мудрість, за організацію ефективної відсічі російському вторгненню. Впевнений, таку відсіч російська армія не забуде довго. Також відзнаку «Хрест бойових заслуг» отримали заступник головнокомандуючий Збройних сил України генерал-лейтенант Євген Мосюк, бойовий медик 72-ї окремої механізованої бригади сержант Дар'я Мазуренко, командир 14-ї окремої механізованої бригади полковник Олександр Охріменко, заступник командира механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади капітан Владислав Калієвський. Саме бойові нагороди – це справедлива нова традиція для держави, яка на полі бою захищає незалежність нашої держави. Також заснована і спеціальна відзнака за мужність та відвагу для бойових підрозділів, які проявили надзвичайну хоробрість і результативність у боях за Україну. Її отримали 7 бригад, вручив і ордени. Також золота зірка нашим захисникам, які отримали звання Герой України, а також рідним тих наших героїв, яким це звання присвоєно посмертно. Продовжуємо евакуаційну місію з Маріуполя, саме з Азовсталі, за посередництва ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста. Протягом дня наша команда організувала порятунок для більш ніж 40 цивільних людей, жінок і дітей. Сподіваємося, що незабаром вони зможуть прибути вже на безпечну територію після 2 місяців під обстрілами, просто під землею в укриттях. Працюємо також над дипломатичними варіантами для порятунку наших військових, які залишаються ще на Азовсталі. Залучені впливові посередники, впливові держави. Російські війська продовжили обстріли нашої території, зокрема ракетні. Я відцінюю удари. Прошу всіх наших громадян, особливо цими днями, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Будь ласка, це ваше життя, життя ваших дітей. А також чітко дотримуватися розпоряджень щодо громадського порядку та комендантської години, які є у містах і громадах. Обов'язково дотримуйтесь, будь ласка, заборони на відвідування лісів у тій місцевості, де були окуповані. Які були окуповані там, зберігається велика загроза від мін і розтяжок, які залишились після російських військових. Провів у Києві зустріч з міністрами закордонних справ 3 балтійських держав. Вони послідовно підтримують нашу боротьбу проти російського вторгнення. Підтримують з першого дня. Дуже вдячні. Сьогодні ми, як і завжди, ґрунтовно і з користю для України поговорили. Координуємо наші кроки задля посилення тиску на Російську Федерацію. І це особливо важливо саме зараз, коли в Європейському Союзі готують новий, вже 6-й, санкційний пакет проти Росії. Також взяв участь у дискусії на дуже впливовому британському експертному майданчику Chatham House. Це одна з найбільш вагомих міжнародних платформ для політичної роботи і лобіювання в хорошому сенсі цього слова корисних державних рішень. Представив нашу ініціативу оновлення глобальної архітектури безпеки, щоб в світі нарешті з'явились інструменти для реально швидкої реакції на будь-яку зовнішню агресію. Звернувся до парламенту Ісландії, подякував уряду, народу Ісландії за підтримку санкційних рішень, які є необхідні для стримування Росії, а також закликав ісландських політиків, дипломатів, звичайних громадян допомагати у захисті нашої свободи. Закликав бути адвокатами свого
свободи, адвокатами України, бо свобода у нас з ними спільна, як і з усіма іншими народами вільного світу. Саме в цьому надзвичайна сила української позиції. Ми захищаємось від нападу тиранії, яка хоче зруйнувати усе, що дає свободу людям і державам. І така боротьба за свободу проти тиранії цілком зрозуміла для будь-якого суспільства, в будь-якому куточку нашої планети. Вже ввечері підписав укази про нагородження наших героїв, наших хоробрих захисників і захисниць, тих, завдяки кому Україна вижила і міцно тримається попри все, що Росія намагається зробити, щоб зламати нас. Тож нагородами відзначено 203 військовослужбовця Збройних сил України та 16 військовослужбовців Головного управління розвідки. Ще раз вітаю усіх воїнів у піхотних підрозділах із професійним днем. Слава усім нашим захисникам, слава усім нашим захисницям. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!